Так, вітаю усіх українців, вітаю всіх одеситів. Ми зараз починаємо стрім, який анонсували. Будемо спілкуватися з містом Херсон, яке знаходиться в окупації вже тривалий час. І ось уже Яна Самко, тамтешня місцева журналістка, доєднується до нашого ефіру. Яна, я тебе вітаю, радий тебе бачити. Дякую дуже за те, що ти погодилася поспілкуватися. Я знаю, що це достатньо небезпечно, все ж таки, знаходячись у місті в окупації, ось виходити і розповідати про те, що там відбувається. Все ж таки, я думаю, що рашисти, слідкують за проукраїнськими людьми саме в Херсоні. Дійсно, вони слідкують. Це свідчать те, що продовжується викрадення людей. Це і активістів, і волонтерів, і журналістів з чіткою проукраїнською позицією. Деяких відпускають, деяких ще тримає десь в невідомому місці. Що саме з ними, також невідомо. Деяких якби забирають лише на профілактичні бесіди і відпускають, але дійсно це спостерігається з кожним днем ситуація не лише в Херсоні, а по всій області. Навіть міська влада створила на своєму сайті спеціальний розділ, куди можна подати заявку про те, що в тебе зникла близька людина, або друг, або знайомий, і таким чином відбувається ось хоча б більш-менш якесь спостереження і по мірі можливості розшук цієї людини. Наскільки це можливо, адже наразі в області не існує як такої поліції чи інших спецслужб, окрім ДСНС. Так, зараз до нашого ефіру долучаються підписники, підписниці. Я нагадую, що ми спілкуємося з Яною Самко, яка живе у місті окупацію. Я думаю, що будуть питання. Я думаю, що цікаво все ж таки нашим глядачам буде дізнаватися, як місто живе в окупації. Тому можете писати, будемо все це озвучувати. Скажи, будь ласка, о котрій починається у вас комендантська година, і які є, можливо, особливі якісь умови, правила? О 8-й годині починається, триває до 6-ї ранки. В цей час не можна виходити на вулицю, не можна роз'їжджати на своїх автівках. Це такі головні правила. Неофіційні правила, те, що намагається також зберігати виконувати кожен мешканець, це світломаскування, тому в принципі ніхто світло не вмикає яскраво, тобто або ж це штори, або якісь настольні лампочки, чи і вигадують якісь гірлянди, але відкрито ось світло, як ми звикли, вмикати в усіх кімнатах, такого немає, тому що все таки світломаскування наразі, коли сусіди твої не вмикають світло, весь будинок темний, то і ти не будеш вмикати, тому що виділяєшся дуже різко на фоні всього темного фону. Але противагу цьому вуличного світла воно працює все ж таки, тобто не зовсім місто погружається у темряву. Так, я думаю, що давай на початку, безумовно, цікаво буде знати, як все починалося, як рашисти заходили до вашого міста, що робили, як реагували жителі Херсону на те, що там знаходяться. Спочатку, як такого, вони не зайшли. Тобто, коли програли, на жаль, наші Збройні Сили України бій за Антонівський міст, то російські військові, може, вони поспішали бігом до Миколаєва наступити і там захопити все це зненацька, тому вони у місто як такове одразу не війшли. Лише після того, як Збройні Сили України дали відсіч перші біля Миколаєва, вони повернулися. Це було 1-2 березня, здається, тобто це початок саме березня був. Вони війшли раптово, війшли і танками, і КАМАЗами, і БТРами. Тобто люди, звичайно, поховалися одразу, тому що ніхто не знав, що робити, як реагувати. Вони не йшли на контакт, вони не вивігали ніяких умов нашій владі, але вони просто перебували у місті, тобто лише спостерігали в різних частинах міста їх хтось знімав на телефонах, хтось знімав на інші якісь засоби, як вони мародерствують, тому що виносили і певні меблі якихось, і певні там, де сантехніка продаються, аптеки, знову ж таки, продукти. Тобто це все було засвідчено. І по нашій головній вулиці у Шокова були прям парад, я би сказала, цих танків. Тобто вони просто їздили туди-сюди, але не зупинялися, тобто нічого не робили.
Одночасно з тим же 1 березня був такий жахливий, я би сказала, випадок, тому що коли відступали то ніхто нас на сьогодні насправді не може зрозуміти, ніхто не може насправді. Я не можу зрозуміти у тебе чи у мене. Так. Так, начебто прокатилось, так? Да? Ну, це можливо і в нас, тому що в нас, на жаль, зараз дуже великі проблеми із мобільним зв'язком, із інтернет-зв'язком. Нас постійно глушать всю область. Деякі є населені пункти, які там по 10, по 20 днів не виходять на зв'язок. Тобто, дійсно, і пробувається зв'язок іноді, але не так досконало, можливо. Тому, може, це і в моєму випадку, в більшості, я гадаю, тому що все ж таки вони протидіють тому, аби люди виходили, люди розповідали, люди показували в соціальних мережах фото, відео. І коли от 1-2 березня було, перший раз це коли було зафіксовано відкрити такий розстріл приватних будинків, тобто багатоповерхівки в одному з мікрорайонів були завдані ракетні залпи, і, на жаль, там загинули люди. Після цього вже, наскільки я розумію, вони приїхали до міської влади, тому що також, ну, вони просто вели себе як хазяїни, тобто вони роз'їжджали по всім частинам міста і розстрілювали з танків, тому писали люди, що наша будівля СБУ також з танку залпу дали, тобто була розстріляна спроба міську раду. Вже після цих, да, таких от хазяйнівитих, я би так сказала, умов, вони пішли на певні перемовини з міською владою, він же з ними зустрівся, наш міський голова. Як він зазначив, це не були такі перемовини, це просто було прохання їх, аби вони не чіпали мирне населення, щоб вони не розстрілювали людей. І вже з цього перемови, з їх вже умовин, яких дав, почалось хоча б більш-менш мирне, спокійне життя. Тобто вони вже осіли в певних дислокаційних міст, так, відкрито вони вже танками не їздили по вулицях, лише наразі там можемо бачити КАМАЗи, БТРи, але саме танків на вулицях немає. І вже будівлі, як такові, не розстрілюють, як це було в перші дні, коли вони війшли. Але місто почало жити за іншими умовами, це і комендантська година, і певні, да, місця, дислокації, де вони перебувають, обходити, тобто з таким чином. Наразі вони перебувають в усіх частинах міста, ми можемо їх спостерігати і різні блокпости, і різні якихось їх там зосередження, тобто вони зайняли головні будівлі такі стратегічні, як автовокзал, як поліцейське відділення, як будівля обласної державної адміністрації, але відкрите насилля, як от було вперше, коли вони війшли проти мирного населення, вони наразі не здійснюють, тому що, ну, вони можуть здійснювати, якщо це щось їм не подобається, щось якесь відкрите, або як це мітинг відбувається, але ось так, як вперше, коли вони заходили, коли вони могли зупиняти перехожих, вони це не роблять наразі. Тут питають, де кот? Я там бачив у кадрі, котейка був. Може взяти, я думаю, що глядачі будуть не проти подивитися. І на кота ще питання, ось уточнюючи щодо інтернету, була така інформація, що начебто зараз проводять інтернет саме з окупованого Криму. Так, дійсно, це все більше і більше з'являється у соціальних. Не хочу він сьогодні бути у кадрах. Боїться. Так, сьогодні немає настрою. Дійсно, з'являється інформація про те, що протягують свій інтернет, про що, власне, свідчать різні повідомлення соціальних мереж від місцевих жителів, які там більш до Криму, да, розташовані, це і Гнічиськ, і Каленчак, і Нова Каховка, але поки що, якби, у дію нічого не запустили. І як кажуть, що не лише інтернет, да, тягнуть, а ще намагаються встановити свої сотові вишки, тобто, щоб саме запустити ще й мобільний зв'язок з російської сторони. Тому і, власне, відбувається це заглушення більшості випадків Нової Каховки,
Каховки, Хмельницька, тобто тих населених пунктах, які по той бік Дніпра, тому що там зв'язку порівняння з Херсоном може не бути там від 3 до 5 днів. І саме їх глушать, а нас, наприклад, не глушать. Тобто це свідчить про те, що там дійсно щось, напевно, роблять, щось тягнуть, або мобільний зв'язок, або мобільний інтернет. Щодо телебачення, наскільки я знаю, зараз лише транслюють російські телеканали у Херсоні. Так, дійсно, транслюють вже більше місяця саме російські канали. Тобто спочатку хоча б залишився через Суспільне єдиний марафон транслювання, але після того, як захопили будівлі саме Херсонського регіонального суспільного мовленика, то перепинили і це мовлення, транслювання, і наразі лише і по кабельному, і по Т2 йдуть лише російськомовні канали, їх повністю сітка наповнення з їхніми новинами, з їхніми фільмами, з їхніми мультфільмами. А українські новини, на жаль, сьогодні можуть жителі Херсонської області сприймати лише через інтернет, тобто заходити або через YouTube, або через соціальні мережі таким чином. Але знову ж таки, ті населені пункти, які не мають мобільного інтернету, вони зараз взагалі повністю в тиші такі мовні, і вони можуть дізнаватися певні новини лише коли виходить на зв'язок зі своїми родичами або друзями. Ну, ось ти працюєш на місцевому херсонському телеканалі. Скажи, в якому режимі він зараз працює? Чи не зайнятий, не скажу рашистами зайнятий, а якась редакційна політика існує там? Ну, на сьогодні редакційної політики з точки зору російської влади не існує і не може, в принципі, бути. Тобто це така чітка позиція. Наскільки можна, всі регіональні канали перейшли в режим дистанційного формату, тобто не лише мій канал, а і інші, такі як Суспільне, там і інші канали. Тобто вони перейшли в дистанційний формат з точки зору саме інтернет-мовлення. Тобто заповняється стрічка новин у Фейсбуці, у Інстаграмі, у телеграм-каналах, на сайтах ведеться. По мірі можливості журналісти, зокрема, от нашого каналу, готують якісь певні статті, лонгриди, це на через телефон, або ми дізнаємося інформацію, або через якось відео записуємо. Стосовно сюжетів, звісно, їх знімати вже так відкрито ми, на жаль, не можемо, тому що дуже. Дуже гостро реагують і саме люди, і саме військові, звісно, це вони просто повсюди. Ти іноді можеш їх не побачити, а вони побачать і камеру, і мікрофон. Ну, звісно, в мірах безпечності тут журналісти намагаються не виходити на відкриті майданчики і працювати. Так само і люди, вони реагують дуже гостро, тому що вони не розуміють, хто саме перед ними. Чи ми українські журналісти, чи російські журналісти, тому що зафіксовано багато випадків, коли російські військові намагаються знімати тут кіно, привозять спеціальних акторів і представляючи саме журналістами, просто не вказуючи, що не російські, намагаються брати інтерв'ю у наших мешканців. І тому люди дуже скептично відносяться, вони намагаються не давати інтерв'ю, якщо це зненацька, десь на вулицях зупиняють і навіть не вірять, якщо ми представляємося нашими, навіть якщо показуємо посвідчення. Тобто це дійсно так. Але наскільки це можливо, дійсно в херсонське телебачення, херсонські ЗМІ, вони намагаються підтримувати все ж таки людей в інформаційному мовленні, в інформаційному потоці і надавати їм перевірену інформацію, тому що дуже багато фейків, де дуже багато неперевірених інформацій, інформаційних вбросів, які завдають паніку і залякування у людей. Все ж таки журналісти намагаються їх якось заспокоїти і перевіряючи їх певні моменти, надають саме цю інформацію. Так, тим, хто ось зараз долучається до ефіру, хочу нагадати, що спілкуємося з Яною Самко, це журналістка з окупованого Херсону. Якщо у вас цікаво, що там відбувається в Херсоні, можете писати свої питання щодо ось цих людей, які влаштовують театральні вистави, так, наче там Херсон, це Росія і так далі. Я знаю, що їх з Криму звозять, там автобусами виводять на площу у Херсоні, під'їжджає російське телебачення і начебто намагаються створити таку картинку для росіян, що ось херсонці радо вітають освободітелів.
Ну, дійсно, це було зафіксовано, що кілька автобусів приїхало сюди. Спочатку була інформація, що це близько 100 людей, їх поселили в один з готелів, які зайняли російська влада, російські військові. Але потім, куди вони ділися, да, ці актори, ніхто не міг зрозуміти, тому що в місті їх не бачили. Вже постфактум ми побачили їх у певних телевізійних новинах, сюжетах від російської влади. Це, наприклад, коли вони намагалися просто Херсона зняти, то наші люди вийшли на акцію протести. Вони перешкоджали знімати з цьому операторами. Вони йому кричали, що Херсон – це Україна, що ніхто не, ну, не прагне, да, брати цю гуманітарну допомогу. А от інші міста, там, де не було таких вже відкритих спроб зняти щось для телевізійного сюжету, постановищих, то, на жаль, там були усі актори задіяні, і вже потім, постфактум, коли я дізнавалася в той же Антонівці, чи дійсно люди брали цю гуманітарну допомогу, то мені зазначали, що це не місцеві жителі. І, власне, після того, наскільки постраждала Антонівка після боїв біля Антонівського мосту, ніхто і не хоче, ну, навіть не виникає в них бажання піти взяти цю гуманітарну допомогу. Але те, що ці актори і надалі десь задіють, то це свідчиться нові кади, нові телевізійні сюжети, які з'являються про різні, да, населені пункти, тому що гуманітарну допомогу вже намагаються роздавати не лише в Херсоні, а й в інших населених пунктах, зокрема в тих частинах області, яка взагалі була з перших днів перекрита, і тоді не було жодної доставки на сьогоднішній день здійснено або продуктів харчування, або ліків. Щодо ось цих мітингів, я думаю, бачила вся Україна, увесь світ, коли тисячі херсонців, не дивлячись на те, що там рашисти застосовували силу, відкривали вогонь, все одно виходили з прапорами українськими, кричали «Геть, додому, Херсон – це Україна». Я знаю, що окупаційна влада заборонила такі мітинги, але незважаючи на це, чи виходять люди, чи все ж таки страх взяв своє? Люди виходять, продовжують, але вже не так відкрито в плані масовості, в плані кожного дня, тому що збираються в певні дні, дату і місце збору повідомляють між собою, тобто намагаються у відкриті джерела, такі як соціальні мережі, не публікувати цю інформацію, тому що вже є випадки, коли про це дізнавалися російські окупанти, і вони очікували на цьому місці наших людей, які прагнули зібратися на цей мітинг. Тобто там же були наготовлені КАМАЗи, були наготовлені певні російські військові зі зброєю в руках, і тому люди в останні хвилини вимушені були змінити місце збору. Але дійсно вони збираються, вони все це знімають на мобільні телефони, викладають в соціальні мережі, щоб демонструвати тим, що Херсон і досі є Україною, власне, не хоче бути Херсонською народною республікою, так званою, і все, що наразі намагається просувати російська влада, це неправда. Тобто люди все рівно збираються, і люди і будуть збиратися, тому що все більше з'являється інформація про те, що хочуть створити псевдореферендум, і, наскільки мені відомо, люди не мають наміру полишати цих мирних акцій, мирних митингів, і масовості теж не мають змоги зменшувати, і навпаки буде більше, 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 як це було, наприклад, 13 березня, коли було так звано, знову ж таки, спроба створити псевдореферендум відносно Херсонської Народної Республіки, і тоді вийшла на вулиці міста понад 2-3 тисяч людей. Але я знаю, що рашисти не полишають своїх намірів все ж таки провести цей псевдореферендум. І за останніми даними, начебто на початок травня збирається проводити референдум за республіку. Так, дійсно, з'явилася вчора ця інформація, що саме на початку травня буде, навіть більше, з 1 по 10 травня намагається Херсон буде повністю заблокований на в'їзд і виїзд, повністю буде заблоковано мобільний зв'язок та інтернет, але начебто також за інформацією в Новоховці у типографії друкують ось ці бюлетні вже підготовлені із результатами голосування, але це все це йде на рівні лише поки що повідомлень з київської влади, а на місцях цю інформацію ніхто з місцевих поки що не підтверджує. Але все ж таки, знаючи, що 9 травня дуже важливе свято, то
ну, кожен, напевно, житель розуміє, що щось начебто, ну, на цей день може запланувати російська влада. Скажу, в якому режимі зараз працює ваша місцева українська влада, обласна влада? Як вони взагалі, що кажуть херсонцям, як себе поводити, і що входить в обов'язки місцевої української влади? Ну, місцева, да, влада саме, вона намагається зробити якомога в цих обставинах, в яких ми нас знаходимося, нормальне життя, тобто, щоб все-таки місто функціонувало. У нас наразі запрацювали вже і тролейбуси певні, і певні маршрутки по місту, аби люди мали змогу виходити і добиратися на свої робочі місця. Запрацювали ринки, куди можна приїжджати і підприємцям торгувати, а також і просто людям, які хочуть продати якийсь певний товар, їм ці орендні місця надають без коштовно. Тобто намагається, лікарні також працюють всі у режимі, працюють якісь певні аптеки, крамниці, то десь товар перевозять в окремі, да, звозячи, тому що їх залишки дуже залишилося небагато. Але все ж таки в тій мірі, які можливо, міська влада здійснює свої обов'язки на повний обсяг, наскільки, ну, наскільки це можливо, я би сказала, тому що ремонтуються і певні якісь уламки, ті ділянки, які були пошкоджені, або газ, або електро, або водопостачання під час цих боїв, також здійснили певний огляд будівлі, які були пошкоджені, тобто вже зареєстровано в певні списки усі пошкодження, які планують відновити саме за рахунок місцевої влади, або спонсорських, або української влади, тобто як надалі буде розвиватися події. Вони контролюють те, що відбувається стосовно там внутрішніх гуманітарних коридорів, тому що налагоджені певні доставки продуктів харчування або ліків саме всередині, да, населених пунктів. Тобто, по мірі того, що вони можуть, вони роблять насправді. Вони повідомляють інформаційно про всі можливі якісь фейки, якщо там евакуація, да, раптово оголошена фейкова. Тобто вони одразу це заперечують, зазначаючи, що повідомлення про евакуацію буде лише на їх офіційних сторінках підтверджено, а щоб на інші, наприклад, фейкове повідомлення люди не велися. Тобто ось таким чином ми працюємо. Але дійсно, ну, на сьогодні якби гуманітарного коридору офіціального зеленого немає евакуаційного з області, і міська влада на цьому наголошує, що люди, ну, не можуть виїжджати, але виїжджають лише на власний розсуд, тому що офіційного евакуаційного коридору на сьогодні з області немає. Я питание вид Сетинской. А как люди вообще живут в городе, где оккупанты, не стрёмно ходить по улицам? Так, Яна, ну, я думаю, що десь риторичне питання, але тим не менш. Ну, вчора почула від однієї з жительки дуже таке влучне вислів, що ти живеш тими постійно під прицілом. Тобто прицілом, на жаль, не фотокамера, прицілом саме зброї. Тобто начебто нормальне життя, ти можеш вийти у аптеку, у крамницю, де як люди їздять на роботу, але ти постійно зіштовхуєшся з різних місцях або з військовими, або вони приїжджають по тебе на БТРах чи КАМАЗах, або вони щось там намагаються купити на тому ж ринку. Тобто, і ти дуже обачний. Тобто ти контролюєш все, що знаходиться навколо тебе, всі звуки, які лунають, всі дії, які відбуваються, тому що знову ж таки в Херсоні не тихо, в Херсоні лунають ось ці вибухи, але вони хоч і за околицями міста, але чутне дуже в місті, і ти, ну, вже якби по другий місяць ти вже навчився відрізняти це, наскільки це далеко, наскільки це близько, але іноді все ж таки можеш прихиляти голову, да, там, і шукати більш безпечне місце, тому що це там перший вистріл може бути десь далеко, а другий може вже бути ближче, а ти, наприклад, там посередині дороги. Тобто, насправді, ну, ось такі відчуття, що ти начебто в своєму місці, да, в своєму будівлі, своїй рідній домівці, але у безпеці ти себе не можеш відчувати на всі 100%, тому що ти не можеш свідомо розуміти, що може відбуватися довкола тебе в найближчі там навіть кілька годин. Так, і є ось ще питання. Вера Корольченко, наскільки дорогі продукти в Херсоні? Говорять, що ціни заоблачні. І також хотів спитати про ціни. Я ось сьогодні дивився сюжет, що ціна на ковбасу від
300 до 600 гривень. Ось такі ціни. Наскільки це дійсно відповідає реальності? Ну, стосовно ковбаси, так, тобто це від 300, можливо, трошки там менше, але її тільки почали завозити, звідки, ну, це таке дуже питання поки що не з'ясоване, тому що з'являється в певних крамницях вже товари виробництва Російської Федерації, деяких ще завозять ось ці залишки українського виробництва зі складів. Але якщо говорити про продукти, то в перший місяць, там березень, це була катастрофічна ситуація, не вистачало майже нічого. Все, що можна було, розкупили. Більшість супермаркети закрилися, тому що були випадки мародерства. І, ну, насправді, привезти щось зі складів було дуже важко, тому що, ну, не можна було взагалі приїхати спокійно по вулицях. Це вже потім мають можливість, ну, наразі, да, з білими прапорами, з білими якимось стрічками перевозити гуманітарку, якийсь товар. На сьогодні стосовно овочів, якихось круп, більшості випадків проблем немає, тому що усі внутрішні коридори, і у нас така аграрна, да, область, звозяться в Херсон і в інші населені пункти з цих великих сел, де вони були, ціни, вони варуються. Тобто, якщо спочатку ціна скаканула дуже вверх, то зараз вона все більше і більше падає, не дійшла до воєнних, да, цінників, але все ж таки більшість випадків є, ну, адекватним вже ціни, по яким ти можеш купити. Але ж стосовно там, наприклад, тих продуктів харчування, які повинні були завозитися, наприклад, там це дитяче харчування, да, або якесь специфічне саме для алергіків, то з цим проблема є, тому що його не, ну, немає наразі можливості завести у область. Але волонтери, які на свій страх і риск їдять, ну, добираються до Херсонщини, вони завозять ось ці невеличкі пакунки, або безкоштовно це роздається, або якось за мінімальну плату, як, ну, потім люди віддячують на ось таку благотворительну картку, тому що ці волонтери, вони, як правило, повертаються знову до Херсонщини, провозять черговий товар. А ось з ліками, на жаль, ситуація катастрофічна, їх не вистачає, тому що їх немає звідки доправити до області. Наразі, знову ж таки, через волонтерів певні партії доправляються. Навіть вже відкрити на кількох міських лікарнях пункти видачі. І за направленням сімейного лікаря можна будь-хто може звернутися і безкоштовно взяти той чи інший препарат. Але на всіх їх наразі, ну, на жаль, не вистачає. Якось міська влада і волонтери намагаються вирішити це питання по мірі можливості, але зараз ну, охопити всіх людей і надати до цих ліків, які на сьогодні потрібні, ну, це неможливо просто. Я знаю, є такі випадки, коли місцеві бізнесмени беруть гуманітарну допомогу у окупантів і потім її перепродають. Так, трапляються такі випадки, але знову ж таки з цим борються саме херсонці. Вони фіксують накабари і людей, які намагаються це робити, деякі навіть відбираються товар, викидаючи у сміттєвий бак. Тобто на сьогодні це є, на жаль, ну, з цим намагаються боротися саме люди, які, знову ж таки, поруч із цими людьми живуть в нашому місті, але це все більше на власний розсуд кожної людини, мені здається. Так, є ще питання, чи бувають у місті повітряні тривоги, як люди на них реагують? Ну, повітряних тривог досить давно не було, я би сказала, але ось нещодавно була повітряна тривога. Тобто, напевно, нас називають ті області, в яких немає порівняння з іншими областями повітряних тривог, але, ну, це таке нетривале питання, тому що дійсно там ми певний час живемо, там 2 тижні, 3 тижні без повітряних тривог, раптово в нас з'являється. Це все в більшості випадків через те, що, ну, якби люди все рівно вони чують те, що проноситься над нашими головами, тому що постійно чутно і якісь гул вертольотів, літаків, які взлітають, да, проносяться повз Херсонщину, і ось ці ракети іноді, тобто вже певна частина людей, мені здається, почала відрізняти, що деякий звук позначає, але на сьогодні, ось нещодавно була повітряна тривога, близько там, може,
тижня тому, поки що більше тривог таких не було. Але щоб постійно вони лунали, як були в перші дні війни, такого наразі немає дійсно. Так, ще питання, от окупанти не ломяться в квартири місцевих по приколу? Ну, такого я на сьогодні не зустрічала. Вони вдираються в квартири по якихось своїх списках, я би сказала, тому що зафіксовано, що вони шукають, в них є на руках якісь певні списки, фотографії людей, можливо, це якраз наші АТО, да, хто служив, або Збройні Сили України, чи інші спецслужби, чи взагалі що це за списки, в них невідомо. Були такі випадки, що вони видиралися в ці квартири, вони проводили там обшук, забирали людей, якщо є, але щоб ось так от по приколу, ну, такого на сьогодні не зафіксовано. Ну, взагалі, вони якби більш-менш ведуть себе наразі спокійно саме у місті. Можливо, чи через те, що як таких російських військових на сьогодні, ну, як кажуть експерти, в місті не зосереджена, а саме передбачається сили Росгвардії. А в них вже інший інструктаж по діям. І вони відпрацьовують саме з цих проукраїнських активістів, журналістів, ті, хто служив в зоні АТО, ось таким чином. Я так розумію, в Херсоні немає ні спецслужб українських, ні українських правоохоронців. Як взагалі тоді там ось ця система у вас функціонує? На сьогодні тільки зі спецслужб функціонує ДСНС, але охорону правопорядку на себе взяла муніципальна варта, тобто вони здійснюють громадський порядок, наскільки це можливо, у часи некомітатської, да, години. Вони, власне, і патрулюють наші вулиці, вони протидіють мародерству, але саме, ну, вони діють ті правові межі, які вони можуть діяти. А ось стосовно там поліції, прокуратури і там всіх інших спецслужб юридичних, то, на жаль, сьогодні їх немає. Так, є ще питання. Вера Корольченко. Зафіксовані ли случаї казні і знасилувань зі сторони окупантів, як в інших містах? Ну, я тут думаю, що мається на увазі саме ось Буча, те, що там відбувалося, це жахіття. Те, що ці нелюди влаштовували, ось щось подібне в Херсоні є? Ну, саме в Херсоні поки що такого не зафіксовано, саме чи казня, да, розстріл певний, який, але, на жаль, з різних сел Херсонщини знаходять такі повідомлення, але наскільки вони достовірні, сьогодні неможливо перевірити, тобто, ну, немає вони певного офіційного джерела або певного офіційного першого лиця, тобто вони пересилаються один одному як якісь певні повідомлення або якісь репости чи скрини. Тобто на сьогодні у області неможливо чітко зрозуміти дійсно, що відбувається в тих населених пунктах, які зайняті саме російською владою, російськими окупантами, а першому через те, що немає, знову ж таки, іноді змоги зв'язатися з людьми і мобільним інтернетом, і мобільним зв'язком. Тобто, на жаль, так. Але поки що в Херсонщині, от як в Бучі або в Ірпені, на щастя, таких випадків, наскільки мені відомо, не зафіксовано. Так, ще тут питання, а в цілому не стрьомно жити в Херсоні? Ну, тут додачу до цього, я ще спитаю, скільки людей виїхало, ну, якщо є така статистика, скільки поїхало з Херсону, і в який бік? В бік окупованого Криму чи в бік вільної незалежної України? Люди виїжджають з кожним днем все більше і більше, поки така є можливість, да, поки їх пропускають на блокпостах, знову ж таки, не наші, а російські військові, але це все вони роблять на власний розсуд, на власний ризик і страх, тому що порівнянні з тим, знову ж таки, в соціальних мережах з'являється повідомлення і про розстрілені машини певні, і про те, що людей просто повертають, і про зниклих безвісті людей. Виїжджають дуже багато, виїжджають, напевно, вже десь 10-30% людей саме міста виїхало, але
наразі статистику ніхто не веде, тому що виїжджають не лише з Херсона, а вже виїжджають із інших населених пунктів, із Каховки, із Нової Каховки, з Генічеська. Тобто також люди намагаються покинути повністю область. Тобто на сьогодні це дійсно так. Виїжджають, тим паче, не лише в бік Одеси, Миколаєва, ще виїжджають в бік Кривого Рогу та Дніпропетровщини, тому що з тієї сторони регіону вже відомо, наскільки відомо, по офіційним джерелам здалося Збройним силам України звільнити кілька наших населених пунктів, і тому по тим евакуаційним шляхам, які на сьогодні там існують, то також люди евакуюються в бік Кривого Рогу. Стосовно Криму, ця інформація не перевірена на сьогодні, тобто дійсно там була інформація, що зафіксовані колони, які виїжджають, але перевірити це неможливо, тому що там немає просто сьогодні українських прикордонників, і ну, чи дійсно виїжджають туди люди, чи ні, чи це просто, знову ж таки, вброс від російської влади, на сьогодні неможливо сказати ще точно. Ще скільки, 5 хвилин залишається, якщо буде якісь питання, там я його озвучу. Ну, я дуже часто чую таку риторику, що, мовляв, рашисти в Херсоні ненадовго, їм не треба Херсон, так просто там посидять і підуть назад. У вас є таке відчуття, що ці окупаційні війська все ж таки скоро залишать ваше місто? Ну, хотілося б, да, щоб так і було, щоб ми були під українським прапорами не лише де-юридично, а де-факто. Ну, неможливо передугадати їх дії насправді, тому що коли тобі здається одного дня, що їх поменшало на вулицях, і ти їх не бачиш, то іншого дня ти постійно їх бачиш, навіть на якихось маленьких прогулочках, як вони роз'їжджають. Тому дійсно, ну, не можна сказати, що є відчуття, що вони полишать Херсон. Хочеться, щоб вони полишили Херсон, щоб Херсон, да, не мав вуличних боїв, але як вони саме поведуть себе, яка в них буде стратегія, на жаль, ну, нам сьогодні невідомо, і мені здається, що жоден експерт цього також не може передбачити, тому що їх план захопити за 3 дні до Києва провалився, навіть більше вже 2 місяць тримається Миколаїв, і вони не можуть просуватися далі. Тому поки вони і тут намагаються йти в наступ на Миколаївщину, але повертаються розбити до Херсонщини, і вже тут якби хтось залізують рани, якщо так можна сказати, переочікують все інше. Тобто таким чином, тобто для них наразі зараз. Так, ще одне питання поставлю. А є лі так зараз десь у нас? Ага. А є лі в Херсоні партизани, які протидіють окупантам? Ну, можливо, є такі, хто там спалює ворожу техніку, там кидає коктейлі Молотова в ці будівлі, де ночують окупанти. Ну, на сьогодні, якщо воно таке є, то відкрито про них не говорять, тому що все ж таки місто сьогодні заповнено, ну, дуже насичено російськими військовими. Тобто це такі питання більше безпеки, мені здається, тому ніхто про це відкрито не говорить, але від таких відкритих протидій саме спалювання там чи знешкодження саме військових, да, техніки на сьогодні не зафіксовано, а знову ж таки офіційно. Тому що неофіційно, можливо, десь це і відбувається, особливо там на якихось маленьких там чи населених пунктах подалі від Херсону, да, де більш це відкрито можливо. Але саме у Херсоні вони свою техніку намагаються дислокувати у закритих таких простірах або внутрішніх майданчиках якісь, тобто, а вже навдовкола них блокпости. Тобто просто потрапити туди, ну, це не так просто, як здається насправді. І знову ж таки, навіть коли вони стоять на блокпостах, чи вони проїжджають по вулицях, то вони вже наготовлені. Тобто ті от російські військові, які стоять біля цих арт-установок, вони їх не спускають зі спускових
гачків, тобто вони на готові по всім сторонам готові стріляти, з якого боку, да, над них не дійшов удар. І тому мені здається, що все ж таки це більш безпека для людей, і так відкрито ніхто про це не протидіє. Але був випадок, коли вони тільки зайшли, дійсно зібралися хлопці, це і тероборони, просто добровольці, які вийшли відкрито проти ось цих перших російських військових, які зайшли на територію нашого міста, і коктейлями, молотами, із певною зброєю якоюсь, але, на жаль, їх зустріли просто залпами з цих танків, БТРів, і більшість людей з цієї групи, вона загинула. Тобто, на жаль, ось так дійсно було. Так, і останнє питання я ставлю з нашого чату. Який настрой у місцевих не впали ли в отчаяння цієї ситуації? Ні, херсонці переконані в тому, що все буде гаразд, що ми будемо вже зовсім скоро під українськими прапорами, не лише де-юридично, а де-факто, що в нас зайдуть Збройні Сили України, нас звільнять. Тобто вони намагаються жити в тих умовах, яких є, із певним настроєм віри, єднання, да, згуртованості і в тому, і скорішої перемоги єдиної, я би так сказала. Тобто навіть коли зараз мирні акції вже відкрито на площі Свободи неможливо збирати, вони знаходять інші способи протидіяти. Знову ж таки, загальноміські суботники, які продовжують тривати, коли люди виходять із граблями, з лопатами і прибирають вулиці. Ці місця, хоча там в 10-15 метрах знаходиться пункт дислокації російських військових, вони зазначають, що таким чином ми їм показуємо, що це наша земля, ми їх не боїмося, і їм це треба прибиратися, а не прибиратися нам з цієї землі. І, власне, ще сміються, що вони наводять лад для того, щоб Збройні Сили України, коли війшли, вони побачили, як їх місто чекає, і як їх готово, да, до цієї зустрічі. Ну, знаєш, у мене особисто немає сумнівів у тому, що скоро ми звільнимо Херсон, те, що Збройні Сили України все ж таки виженуть окупантів туди, де вони мають бути. Особисто ти, ну, ось так лицем в лице зустрічалася з окупантами в Херсоні? Ну, що прям лице-лице, ні, тому що я намагаюся ж таки, так як я дівчина, да, намагаюся їх якось обходити, але ну, в 10-15-30 метрах від мене вони були, тому що все рівно або вони проїжджають по вулицях, або вони йдуть, або вони на блокпостах, але ну, я особисто намагаюся все ж таки уникати їх у відкрите, тому що ти не знаєш, як вони відреагують, або там на телефон твої в руках, або просто на тебе, чи вони зупинять тебе, тому що є випадки, коли не зупиняють людей і перевіряють документи. І тому я особисто в рамках безпеки, я намагаюся їх уникати, оскільки це можливо. Але те, що ну, не зустрічатися із ними на наших вулицях, такого не було. Тобто кожного разу, коли ти виходиш з будинку, ти обов'язково їх десь та бачиш, тому що їх, на жаль, все більше і більше. Вони або просто проїжджають кудись, або вони просто стоять, і ти не розумієш, чому їх насправді настільки стало багато в нашому місті. Але дійсно це фіксується. Я тобі дуже чесно дякую за те, що ти погодилася поспілкуватися ось так в Інстаграм, відповідати десь на мої питання, на питання тих, хто долучався до цього ефіру. Я знаю, що десь це небезпечно, так, розповідати всю правду, яка відбувається поки що тимчасово в окупаційному Херсоні, але є віра. Дуже часто спілкувалися з тобою в ефірі телевізійного марафону, так, і я постійно кажу, ось є віра, скоро Херсон звільняється. Вона залишається, я впевнений, що скоро так і буде. Будемо їздити в гості до Херсону, давно не був ще в дитинстві, обов'язково поїдемо і до Миколаєва, це взагалі місто-супутник для Одеси. Тобі я дуже вдячний, тримайтеся. Знаєте, Одеса з Херсоном, вся Україна з Херсоном, та що там, весь світ з Херсоном. Можливо, у тебе є на сам кінець, ну, кілька слів сказати українцям. Ну, Херсон, що би там не казала, да, російська влада, російські військові, яку б картинку вони не транслювали. Хочеться сказати, що
кожен громадянин України знав і вірив в те, що Херсон – це Україна, і кожен житель тут прагне лише бути під українськими прапорами. І ми чекаємо на звільнення від Збройних сил України і чекаємо вже дійсно великої перемоги, того, що все це закінчиться, і ось ці дні окупації, які ми тут зараз переживаємо, будемо згадувати просто в якихось дуже-дуже скорботні дні, і розповідаючи своїм дітям, внукам, для того, щоб це все більше просто не повторилося. Навіть читав такий жарт в інтернеті: закінчиться війна, поїду в Херсон, накуплю 1000 кавунів. Так, дійсно. У нас вже аграрії такі можливості, які могли, вони навіть почали виходити в поля, засівати їх. Тобто Херсон, Херсонщина, вони, як говориться, війна війною, а вони намагаються зробити все, аби у нас був певний врожай, не лише там пшениця, а й з тих же кавунів. У нас є море, у нас є Дніпро, тому у нас дуже багато цікавого, що хочеться дійсно вже цього літа показати всім українцям в звільненому, знову ж таки, Херсоні. Так і буде. Яна, я тобі дуже дякую за те, що ти була разом зі мною в цьому стрімі. Спасибі тобі дуже за це включення. Бережи себе, бережи Херсон. Дякую тобі. Дякую.